Батько загиблого Євгена Логінова Олександр прийшов на виставку, аби побачити портрет сина. Розповідає, син народився у Білорусі, а коли Євгену був рік, родина переїхала у Миколаїв. Хлопець мав багато планів на життя та мріяв стати офіцером. Загинув у 27 років, каже чоловік. Він погиб, як розказував побратим, у них було, вийшло 14 чоловік, вони там обороняли входи, виходи, вже непосредственно в Азовсталі, вже там під кінець було 5 мая. І вони відбивалися від спецгрупи, там вона їх була, превосходила кілька разів, але не відбились, ну, во время бою Женька наш погиб, пульове ранення в шею, сказали, що хоча б не мучився. Посмертно Євгена нагородили орденом за мужність 3-го ступеня, каже батько. Коли почалась повномасштабка, він оказався в Маріуполі з перших днів. Не дожив 10 днів до виходу в плен. Уже скоро 2 роки, на жаль, тіла до сих пор у нас нет. Єдинственна отрада – прийти на таку виставку, де чтуть пам'ять. На виставці представили портрети білоруських добровольців, які загинули, захищаючи Україну, говорить керівник благодійного фонду «Вільна Білорусь» Олексій Францкевич. На жаль, тут представлені не всі портрети загиблих героїв. Сьогодні нам відомо про 58 чоловік, які загинули в Україні. А робимо це тому, що більшість їх родних і близьких зараз знаходяться у Білорусі. І в цілях їх безпеки ми, на жаль, поки цього зробити не можемо. Я ще раз сподіваюся, що у майбутньому з цих іменами будуть пов'язувати не тільки вольну і незалежну Україну, але й вольну і незалежну Білорусь. І вже їх іменами у вольній і незалежній Білорусі будуть перейменовані вулиці і сквіри. Андрій разом з батьком приїхав на виставку з Ізмаїла. Говорить, хотів побачити портрети білоруських воїнів, які загинули за Україну. Звичайно, які можуть бути емоції? Звичайно, в мене сумні емоції, бо вони загинули. Ми помстимося за них. З Києва приїхала Тетяна. За словами жінки, такі заходи необхідні для вшанування пам'яті загиблих та формування європейських цінностей в Україні. Емоції змішані, адже є гордість та біль за кожного воїна, каже Тетяна. Перш за все, це люди, герої, це люди, які загинули. Це сміливі, це мужні. Емоції материнські, болю, суму, відчаю. Але з іншого боку, я бачу в цих очах таку, знаєте, завзятість, таку рішучість. І водночас це емоція такої гордості. Ми пишаємося такими сміливими людьми з великої літери. Виставка триватиме до 16 березня у міському центрі культури та дозвілля. Юлія Голокос, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.